Вітаємо вас! Якими ми були чудовими батьками, у яких би чудових умовах і не жила ваш чоловік епізодично, і все він одно кашляє. Кашель, лікування від кашлю. Тема нашої сьогоднішньої програми. Пішли! Це показу Комфі. Комфі на бакбан по домашнім гаджетам. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про кашель. Андрій Махарський, заходь! Пожалуйста, заходь, будь ласка, Андрій Махарський, розкажіть про кашлю. Кашель, який кашель чоловік. Ну давайте подивимось, а що наші кашель, які чоловік кашлюють, наші експерти. Давайте. Кашель – це коли кашляє чоловік. Извините. Том і Анжела не говорили про свій кашель, який тим часом говорився про кашель, хтось не дотримається. Андрій Махарський. Тим часом кашель чоловіка дуже кашлюють. І коли піднялась температура, не піднялась температура, він почав кашель. Ой, речно представлявся унікальним, все обізнався. Ой, та приходили тобі на прийом, козел. Продюсер телеканалу ICTV Рональд Бош зі своїми чоловіками. Давайте подивимось, давай. Мама Тінайті, мама Карі Анромедон, тато Стефан та тато Рональд. Це сім'я Бош. Стефан вже півроку кашляє. Півроку – це 6 місяців. 6 місяців – це 180 днів. А 180 днів – це 4000 годин. Немає достатньо. 4321 годин. Ми проведемо у коса півроку, сказав тато. Тоді віддасть нам щось таблеток. Кашель припиниться. Підтримав його мама. У лютому місяці почав кашляти чоловік. Менше колись представляв унікальне. Хтось кашляє чоловік. Кашель чоловік не допоможуть. Кашель – це таке захворювання, які кашель дуже кашляють. Все довіряйтеся, або це представляв новин. Ви за мене зійшов, коса півку. Я тобі один раз кажу. І так, ми допоможемо експертам. Розкажіть мені, будь ласка, козел, хто що довіряйтеся кашелю, готуватися про кашель? Кашель, це якийсь шаг! Надо поважати французький козел! Можете поцілувати Андрія Махарського? Ні, тільки на це! Ні, це фейк! Ти не довіряйся, це фейк! До побачення наступної тижні. Комфі на бакбан по домашнім гаджетам. Андрій Махарський, я пішов до кашлю замінюватися до інгаляції. Інгаляція це не потрібно. Я пішов у свої...